Всім привіт, дорогі друзі! З вами знову я, Саша. Я буду показувати ідеї для каміна і для столика. І для стола. Знаєте, чого у мене такі відео малі? Я просто... Короче, в мене мало місця, щоб знімати. Короче, сразу показую. Такий, типу, камінчик. Вон. Тут так, по бокам, если сзади вот так буде. І переходимо до стола. Вот такий вот типу столик. Треба кварцеві ступеньки і кварцевий полублок. Все. Всім пока.